От подивіться, лежить круглячок, кораблями воно холєра вивозиться. Оце наше багатство, оце наш український ліс, ці держиморди в погонах митної служби, з інших структур, які все це кришують. Оце замість того, ну вже вирубали, робіть в Україні меблі, робіть папір, дайте українцям роботу, дайте зарплату, дайте якусь впевненість завтрашньому дні. А їм байдуже, їх це не цікавить. Біда в тому, що ті, хто керує країною, вони себе з неї не асоціюють. Да? Вони там за кордоном купляють нерухомість, вони там мучать дітей, вони там лікуються. В європейських країнах, в Сполучених Штатах, в Ізраїлі, вони там одружуються, вони там проводять часу, інколи більше, ніж в рідній країні, навіть на найвищі державні посади займаючи. Вони навіть місця на кладовищах покупляли, на Перлашес, на Масличній горі. Вони себе не асоціюють з Україною, їм не болить, як житиме наша держава, як житимуть люди. І оцей ліс, який всупереч закону, якого добилася радикальна партія, про заборону на експорт лісу-кругляка. Всупереч цьому закону, контрабасом, за сприяння влади, вивозиться в Румунію і далі. І таким чином природнє багатство наше уїжджає кудись. Зараз ми з колегами Ігор Мосійчук, Євген Дейдей, Дмитро Лінько з небайдужими громадянами, отримавши інформацію про те, що тут, на Одещині, в порту міста Рені, сюди привозиться ліс-кругляк, який незаконно, наголошую, незаконно, бо радикальна партія Олега Ляшка добилась в заборони на експорт ліса-кругляка в інтересах українського народу. Натомість влада, бо все це кришує влада, все це кришує Порошенко, все це кришують митники, все це кришують адміністрації портів, які це все бачать кожен день. Вони в інтересах не українців, вони в інтересах чужинців, в інтересах і промисловості інших держав. Сьогодні отак безбожно вироблений український ліс, вкрадені легені нашої держави, вивозять просто отут через Рені, через інші порти, поїздами, фурами, вивозять нібито дрова, наш український ліс-кругляк, замість того, щоб продавати меблі, замість того, щоб продавати папір, замість того, щоб продавати хоч гроби навіть, тому що треба продавати, і це наша політика, продукцію з вищою доданою вартістю, щоб українців була робота, щоб українців була зарплата, впевнені завтрашньому дні. А сьогодні діями влади в українців забирають право на гідне життя, право працювати і нормально заробляти тут на своїй землі. Фактично своїми діями, які ми зараз тут бачимо, коли сотні тонн лісокругляка отак вивозяться, своїми діями влада виганяє українців з рідного дому. Влада заставляє їх їхати на заробітки в ту ж Румунію, в ту ж Польщу, Словаччину, Чехію, Угорщину, Іспанію, Італію, Португалію і працювати там. Замість того, щоб на своїй землі працювати, розвивати державу. Тут є поліція охорони, ми викликали наряд поліції, ми вимагаємо присутності адміністрації порту, ми вимагаємо реакції влади, реакції Державної фіскальної служби, яка керує митницями, реакції Державної адміністрації портів, чому ліс-кругляк отак безбожно виводиться.